Його позивний артист, але сцену театральну він змінив на театр війни. Нас не вчили, ми не знали. 142 людини. Сказали, що під Баришівкою має висадитися десант. Ми знищили кадирівців. Що трапилось? Де ділися ваші козочки, курочки? Стати військовим зараз я б не хотів. Володимир Ращук за рік Великої війни з актора театру та кіно перетворився у командира 7-ї роти батальйону «Свобода». І це попри те, що у його військовому квитку була позначка «непридатний навіть в умовах воєнного стану». Але за рік війни, за його спиною, бої за Київщину, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут, кілька контузій, пережитий ПТСР та все ж незламний дух. Це воїни полетіли. Питання задаєте. Володимире, вітаю вас. Дуже дякую, що прийшли на інтерв'ю, знайшли час. Ми зараз пишемо це інтерв'ю в розпал скандалу, який відбувається в Буковелі з відпочивальником, який облаяв військового, який приїхав туди на реабілітацію, і сказав йому ще «їдь до свого Бахмута». Ви як військова, людина, яка рік живе війною, що ви думаєте про цей випадок? Насправді ці речі вони не можуть пройти повз. Тому що як скандал з цим попом недолугим, які побили попи військовослужбовця, так само, як і ця мразота це зробила, воно дуже чіпляє і болить, знаєте, в якому напрямку більше. Бо ти розумієш, це, по-перше, знецінення того, що ти робиш, а по-друге, ти розумієш, повертаючись з того пекла, ти очікуєш, що тут тебе зустрінуть і як мінімум будуть вдячні ті дупи, які тут жили і не пішли туди. І це насправді дуже боляче. Бо, знаєте, от в мене є двоюрідний брат, який не писав мені, він живе в Білорусі. І чогось раптом йому захотілося дізнатися, як в мене справи. Для мене був шок, бо я не знаю, як з цією людиною спілкуватися, бо ми ніколи не були близькими. І я кажу, ми далекі люди. А він каже, треба підтримувати родинні стосунки, все інше. Я кажу, ні, в тебе, ти на одній стороні барикади, я по іншій, я захищаю Україну. Це мій свідомий, вагомий, я не знаю, мабуть, найпотужніший, найчоловічий вибір в моєму житті. І я його прийняв, а ти знаходишся по ту сторону, по ворожу сторону. Він дуже цікаво послухати твою точку зору. Розумієте? І от що з цими батюшками, що з цими мудаками, що з братом, в них є якась точка зору. Ніби є якась інша, окрім нашої. І я кожного подивився спочатку на цих попів, я взагалі їх просто намагаюся максимально знайти в собі якісь відзвуки людського, щоб толерантно з ними, або без насилля, скажімо так. І в мене нічого не знаходиться. От їх просто, я не знаю, знищити. А оцих мудаків, бо ми перед цим, от я тільки приїхав з Бахмуту, дуже була важка ротація, і психологічно, і морально. І ми поїхали в Карпати. Нас дружини забрали, якраз Бородюля був, і інші побратими. І ми поїхали в Карпати. І от там, не дивлячись на те, що по статистиці 40% киян пішли на війну, а з того регіону пішло тільки 3. Але там нас зустрічали, я не знаю, як своїх рідних. Нам постійно дякували, не дивлячись на те, що ми не ходимо по формі, а в цивільному. Нам всі казали, що ми військові, хоча я не знаю, як ми схожі на військових, як вони нас ідентифікували. Нам давали знижки. Тобто, нас Ви відчули подяку. Так, відчули. Так, ми відчули, що ніби ми робимо щось важливе. А коли ти зустрічаєшся з такою наволоччю, мені здається, їх на рівні держави треба вже фільтрувати. Тобто їх треба вже під високий контроль СБУ, під високий контроль поліції, щоб, не дай Боже, воно не відмазалося. Щоб, не дай Боже, воно може ввести якусь статтю чи закон про те, що ображання військовослужбовця – це якась стаття буде. Бо, як на мене, в час, коли йде війна, люди, які пішли зі своїх сімей, які віддають своє життя, і їм просто харкати, вас ніхто не просив, це ваш вибір, шурити свій Бахмут, це найбільші образи, які існують. І оце найбільші реалії, яких ми боїмося. І що з цим зараз ніхто нічого не робить. Оці показові вибачення. Вже на цей інцидент є вибачення цього чоловіка, але навіть по цьому відео можна зробити висновок, що воно не досить щире. Скажи по-мужськи, потужно. Рубай. Олександр, вибач за наш розговор, за нашу ситуацію. Я не хотів нікого обідати, тим більше воєнних. Ви йому теж не вірите? Звісно, ні. Ви вже сказали про свого брата, який вам телефонував з Білорусі. У вас непрості відносини із вашим батьком, так? Він зараз в тимчасово окупованому Донецьку. За рік щось змінилося у вашому спілкуванні? Ми не спілкуємось. Не спілкуємось? Не спілкуємось. Я не можу. Єдине, в нього 1 лютого було день народження. І я привітав його, просто будь здоровий, щасливий, з днем народження. Це все, на що я наважився. І це все, що я з себе видавив. Хоча я його щиро люблю. Але його нерозуміння, його безхребетність, от я з нею не можу знайти відгуку в своїй душі. Мені це дуже боляче. Тому що ми дуже схожі з ним. Це мій тато. Це моя рідна людина. Але я не знаю. Тим більше, якби я до війни, я робив все, щоб він сюди приїхав. Щоб він приїхав в Київ, жив зі мною. Але то був його свідомий вибір. І, мабуть, він мені скинув одне відео. Там, знаєте, є така мотиваційна історія, коли час – це найдорожче в житті. Бережіть час і все інше. Шкода, що нам доводиться, що на цій війні платити життям, що і здоров'ям своїм. Відсутністю наші діти ростуть без нас, наші дружини, повірте, вони старіють, коли нас нема, через ці нерви. І їм дуже важко. І не розуміти цього, і не підтримати сина. Я в цьому плані дуже радикальний. Ви вірите в те, що ви колись помиритесь? При одній умові, що він зізнається, що він накосячив. Визнає, що його позиція щодо цієї війни була неправильна. Звісно. Розумієте, будь-яка імперія рано чи пізно вона паде. Не існує жодної імперії, яка б існувала вічність. Тому вона паде, і тоді вже розкриються всі карти. Хто був правий, а хто ні. Тому от я за це і кажу. Ми в баті нашому, в батальйоні «Свобода», завжди на цьому наполягаємо, що головне – перемога. Навіть які б в нас наразі не були жорсткі, радикальні думки з приводу влади, будь-чого, будь-яких питань. Мовчимо. Зараз це не на часі. Наша основна мета – це перемогти. Менше з тим, зараз багато таких неприємних історій. Ви з Маріуполя. Рано чи пізно Маріуполь теж деокупують. Туди зайдуть військові. І мені чомусь здається, що там цих історій, що вас не посилали, буде ще більше. Ви розумієте це? Розумієте, яка справа? Ми з таким дуже часто зіштовхувалися на Луганщині, на Донеччині. Таке було і в Рубіжному, таке було і в Сєвєродонецьку, таке було і під Бахмутом, і під Горлівкою. Ну, є ж, розумієте, там виїхало, умовно кажучи, 85% людей, які прийняли рішення або туди, або туди. Ті, хто там залишилися, вони теж діляться на декілька слоїв. Да? Перше – це ті, кому реально немає куди їхати, а другі – ждуни. І я вже колись казав, я воюю за свою землю. От як би це пафосно не звучало. Ну, мені на людей байдуже. Я люблю цю землю. Я щиро її люблю. Мені щиро болить серце за них. Ну, за неї. А от на людей, тим більше, що вони зробили такий вибір. Ракета прилетіла, вбила одного мого брата. В Маріуполі, так. Ми з ним, названого брата, ми росли разом. Другого здали місцеві за те, що він допомагав українським військам. І просто прийшли і забрали його, і нема. Ну, за що мені до цих людей відноситися? Вони здали Маріуполь. Вони не підтримали, вони нічого не робили. Вони чекали. Так само і в Донецьку. Є дуже багато людей, які нас чекають, я в це вірю. Що це, там будуть партизани і все інше. Але їх... меншість. Звісно. Тому, я не знаю, держава має приймати якісь дуже важкі, але війна – це взагалі непроста історія. І на наш вік вона випала. Без фільтраційних лагерів нічого не відбудеться. Без цих буферних зон, там, де вони мусять варитися у власному соку, нічого не буде. Ну, зараз, на жаль, не існує полутонів. І як би не хотілося, я як людина від мистецтва, мені дуже б хотілося б, щоб вирував, я не знаю, вся палітра фарб. Але не існує зараз їх. Не існує лагідної українізації, розумієте? Через рік війни не існує її. Я дуже жорсткий зараз в цьому плані. І все, що стосується не проукраїнського, мене гребе страшно. Я знаю вашу позицію. Вважаєте, що російськомовним зараз має бути дуже некомфортно. Так. У вашому оточенні, до речі, є люди, які говорять тільки з вами українською, а в побуті досі спілкуються російською? Ви знаєте, їх майже немає. Там, наприклад, коли приїжджав на вихідні, в мене собачка, Акіта, принцик. Ну і ми гуляємо. І є така ж сама подружка Акіта. Ну і ми разом гуляємо. Вони спілкуються з нами українською. Потім мобілізували її чоловіка. І ми ввечері виходимо, і він по формі підходить. І ми йдемо і спілкуємося. Бачу у моєї дружини такі очі. Я не розумію, що відбувається. Він іде зі мною, спілкується українською, а потім щось раптом він каже, взагалі-то я російськомовний, і починає російською говорити. Я навіть не переключаючись, кажу, друже, в тебе дуже добре виходило українською, не зупиняйся. І він продовжив українською. Тобто він розраховував на те, що я буду, розуміти його. Він з Києва, я кажу, я з Маріуполя. 24 лютого я почав вчити українську мову. Ну, реально, я суржиком говорив. Це місяць. Реально місяць. Читайте книжки, і все у вас буде добре. Переказуйте тексти. І дивіться українське, не дивіться. Я не йду навіть на компроміс, якщо я включаю якесь відео на російську, я не буду його дивитись, якщо немає перекладу. Ну, для мене це принципово. Я не буду ніколи купувати російські книжки. От, а чого дружина так здивувалась? Бо вони російськомовні. Угу. Хтось боїться, переходить. Хтось поважає. Хтось почув моє якесь звернення в інтерв'ю чи будь-де, мою позицію. Я ж не просто кажу, ви мусите так зробити і все. Ні, я все обґрунтовую. Бо війна проти Росії, в неї мова російська. Якщо вони хочуть знищити нас як націю. Єдине, що може тримати націю, це мова. Ну, одне з найголовніших речей. Тому, якщо ми не будемо просувати своє, до нас знову прийде Лев Толстой, свій дебільний Пушкін і вся інша фігня. А в нас купа свого, фантастичного, але чогось десь в нижніх поличках. Ми так вже про мистецтво трішки почали говорити, і я зараз запитаю, до Великої війни ви мали грати п'єсу про свободу. От в ній є якийсь герой, про якого б ви зараз могли сказати, що це ви, теперішній ви? Цікаво. Мабуть, розподілення в театрі було дуже хороше. Тому що я мав грати свого комбата. На той момент це був Петро Кузик, з позивним «Апостол». І в нього так в тій п'єсі лаконічно все було. Він був виписаний як персонаж. Він багато не казав. Але якщо він говорить, то це, знаєте, як Феміда якась. Тобто це одразу правосуддя, одразу всі миряться і все стає на свої місця. Мабуть, так і є. Хоча командир завжди каже, що після війни зніму фільм про тебе, і ти маєш вже грати себе, а не мене. Бо шлях, який пройшли, він, м'яко кажучи, був непростенькі. Тому, мабуть, його. Бо інші то зовсім полярно від мене відрізняються. У вас є нагорода, орден мужності 3-го ступеня. Отримувати такі нагороди приємно, чи все-таки ніби ви знаєте, яка ціна стоїть за ними? Я довго думав з цього приводу. Тому що коли я прийшов, прям захотілося зараз сказати, в сім'ю «Свобода», це не був якийсь військовий підрозділ, ми були абсолютно Махновщина, самі розумієте, хто в чому вдягнений, ніхто нічого не вмів, але у всіх було фантастичне бажання. І ми шукали, і багато хлопців, готові були доплачувати гроші, щоб їх кудись взяли, щоб їм дали зброю. От таке було бажання. І ми рвалися захищати свою країну. Бо розуміємо, що вже тут, а в нас нема нічого. І «Свобода» давала це, і зброю, і снарягу, забезпечувала всім. Нам не треба були гроші, нам не треба були медальки, ордена, нічого не треба було. Ми йшли за ідею. І це найкрутіше, що є в нас. Коли згодом ти це проходиш, і от прилітають якісь такі речі. Раніше ми з Бородою навіть сварилися з цього приводу. Тому що коли йому дали звання молодшого лейтенанта, він так зневелював, що, типу, це неважлива історія. І я кажу, ніфіга, це дуже важливо. Особливо, коли мої пацани, з якими ми починали, їм дають підвищення, нагороду. Я цим дуже пишаюсь. От я прям радію більше, ніж за себе. Бо я знаю, що кожен, хто з Добробата або з ТРО, не має значення звідки, взяв на себе відповідальність, де мобілізуватися, підписати контракт, не має значення хто як, то я вважаю, що він герой. А тим більше вижити в тих умовах, тим більше залишитися людиною, далі шукати в собі мотивацію, навчати нових, заряджати їх своєю енергією, не ламатися і при всьому тому бути людиною. Це велике мистецтво, насправді. Мистецтво війни. Бо дуже багато людей скурюються, ламаються, ПТСР. Це насправді дуже важка тема. І вона, на жаль, поки що ніяк в своїй перспективі вона не розробляється. Тобто робота з ПТСРом, робота зі зламаними долями, з душами. І тому нагороди, вони дуже важливі. По-перше, це говорить про те, що ти щось робиш правильно. По-друге, я знаю, що я принесу додому моя дружина, моя донька, моя мама з сестрою, з племінницею. Вони цьому тішаться, вони цьому радіють. Бо їх там син, чоловік, тато, немає значення хто. Він, його відзначили, значить він герой. Значить, він щось зробив, бо просто так не дають нагороди. І тому це важливі моменти для нашого майбутнього покоління. Бо коли розказувати своїм дітям, там, онукам, дістають, а там така якась, я не знаю, зірочка, на що це? А це дід там за визволення Києва, а це Зарубіжне, а це орден за мужність, це орден, це не просто відзнака. А це дуже важливо. Коли для мене взагалі було неочікувано, коли мені дали берет. От коли нагороджували. Бо наша бригада, 4-та оперативна, зараз вона бригада «Рубіж», гвардія наступу, то за цей берет треба було здавати атестати. І їх отримали тільки ті, хто пройшов в Рубіж, на Сєвєр і Зайцево. І поїхали під Бахмут. І нас під Бахмутом нагородили цими беретами. Бо ви вже заслужили це війною. Так само, як для пацана, мабуть, має це бути взагалі кураж, коли ти отримав нагородний пістолет. Хоча я до війни взагалі зброєю не цікавився. А зараз прям хочеться зібрати арсенал. Ви пам'ятаєте, як у цивільної людини зник страх і з'явився азарт? Страх нікуди не зникає. Він ніколи не зникає. Один раз в Сєвєродонецьку в мене зник страх. І то була крайня точка. Якби не комбат, то мене б тут не було. Коли на війні зникає страх, в тебе втрачається інстинкт самозбереження. Тобі вже на все байдуже. Ти вже приймаєш смерть, ти вже приймаєш все, що з тобою зараз відбудеться. Тому страх – це дуже крута штука. І от новим хлопам, які зараз приходять, новим побратимам, ми завжди кажемо, боятися – то не є гріх, боятися – це нормально. Якщо ти апсиканець, оце хріново, бо ти підставиш своїх побратимів. Через тебе можуть загинути вони. А азарт, він, знаєте, це більше не азарт, мабуть. Це агресія, це злість. Але вона дуже короткочасна. Тому що довго на цих почуттях ти не можеш рухатись. Ти страшенно ненавидиш, ти вигадуєш тактику, ти вигадуєш стратегію, щоб їм зробити якомога більше втрат. А потім вже, коли в тебе виходить, тут ти вже починаєш куражитись. Тут ти вже починаєш входити в азарт. Але не можна ніколи теж це робити, бо може понести. І ти знову ж таки вчасно не зрозумієш, як ти попав в пастку. Бо на війні все дуже серйозно. Там справжні пульки. Виходите з такого стану і потім повертатися додому в цивільне життя. У багатьох військових починається ПТСР. У вас був? Так. Двічі, і вони були різні насправді. Перший після Сєвєра мене дуже попаяло. Дуже. Я вночі прокидався, я влітав в кімнату доньки, будив її, допитувався, як полоненого, і, мабуть, я не знаю. Але я спав. Я не пам'ятаю цього. Це у вісні? Так, так. Я допитувався, де знаходяться де знаходяться діти, куди ж, дружина мене відводить, Катюша, не хвилюйся, він спить. Зранку розказує, а я цього не пам'ятаю. І коли це сталося двічі, то я зрозумів, що мені все ж таки треба в лікарню. І... Як ви з цим боролися? Капали, давали ліки, працювали з психологами. І один раз на звичайному тесті я сиджу в комп'ютері, щось проходжу. І я просто розумію, що я втрачаю свідомість. Вийшов до туалету, повертаюся. Мені вже потім сказали, що я білого кольору. Сідаю, продовжую, відповідаю на одне якесь банальне питання. І на 40 хвилин істерика. Я просто починаю плакати з трясінням губи. Мене всього трусить, і я не можу зупинитися. І я нічого не можу з собою зробити. Так само до сих пір просто їду, якусь пісню або щось згадав, і так само 20 хвилин, 30 хвилин, без паузи. Ти просто, і це не контрольовано, розумієте? Це якась біль, яка не може прорватися. От ми з Бородюлею ставили в Карпатах за мету от просто кудись піти і виплакатися в гори, щоб це скинути з себе. Але це дуже важко. Дуже важко втрачати. Дуже важко носити цю відповідальність, бо коли ти ротне, на тобі всі пацани. Всіх, кого ти знаєш, всіх, з ким ти пройшов цей шлях. Це дуже непроста тема. Я не знаю, мріяв чи я колись стати військовим, але стати військовим зараз я б не хотів точно. Ви, менше з тим, ви з добровольця стали ротним. Це ж не тільки про контроль людей і про відповідальність. Ви маєте керувати там операціями, бойовими діями, а це вже якісь спецнавички. Ви навчилися за кілька місяців цьому, чи як взагалі ви стали ротним? Знаєте, я часто про це кажу. Я дякую Господу і всім своїм травмам, що в мене не було строкової служби. Я не служив в армії. І я вважаю, що це найкраще, що зі мною відбувалося. Поясню чому. В нашій армії солдат, по-перше, те, що це найнижча ланка, в нього абсолютно забирають особистий простір. Його роблять, як вам сказати м'яко, тупим, щоб він просто виконував накази, не думаючи. З нього роблять, умовно кажучи, амебу. Він марширує, він фарбує листя, підметає лопатою асфальт і все інше. Це армія. Що відбулося в нас, від добровольців? Якщо ми це зможемо інтегрувати в нашу армію, я вважаю, що це буде фантастика. Через те, що в нас є повага один до одного. І командира ж таки ми вибираємо, умовно кажучи, не просто людина, яка з вулиці прийшла, а це люди, які були в окопах, які весь цей шлях просто взяли на себе відповідальність. І для нас найголовніше, щоб кожен солдат від ланки солдата, сержанта, командира відділення, взвода і так далі, що б не сталося, він міг взяти на себе відповідальність, прийняти рішення і врятувати життя. І якомога більше завдати проблем ворогу. В армії такому не вчать. Що сталося з нами? Ми з Бородою приїхали в Сєвєр. І нашого командира роти на той момент був Сергій Жоржевський, Жорж, Герой України, на жаль, посмертно. В нього прилетіла міна, і два уламка в шиї і в груди його вбило. А рота 142 людини. А ми приїхали з Андрійком як два командира взводу. Нас не вчили, ми не знали. 142 людини. Це дуже багато. Майже 3 кілометри фронту. І КСП роти знаходиться на нулі. І ми взяли цю відповідальність. І 26 днів ми стояли. Ми знищили кадирівців, які просто лізли. Ми знищили БМП, ми знищили техніку. Ми давали таких люлей, просто капець. І в великому відсотку ми мало втратили. Бо для втрати інших підрозділів ми просто майже без втрат. Для нас зрозуміло, що це дуже важкі втрати, бо це еліта нації, я вважаю. Так і стали, так і навчилися. Це, як мене часто підколюють, кажуть, ви ж цивільні. Я кажу, нас відрізняє один від одного, ти військовий, я цивільний, знання статуту. Я кажу, коли я його вивчу, тобі буде на переливки, я тобі кажу. Тому, так, добровольці вчаться на війні. І, на жаль, дуже страшна і важка ціна. Але цей досвід, якому в жодному вузі, в жодній армії, в жодній частині не навчать. Я спалю свій військовий квиток, кажу страшні речі, але війна. Сказала, що під Баришівкою має висадитися десант. І на 40 хвилин істерика. Серце і дух свободівця в мене залишиться назавжди. У вас, у свободівців, усіх просто горять очі. І часто ви потрапляєте в найгарячіші такі точки. Де було складніше? В Рубіжному, в Сєвєродонецьку чи під Бахмутом? Ми, до речі, пару днів тому з Бородюлею про це говорили. Я вважаю, що от саме наше становлення як командирів, як військових, по-дорослому відбулося в Сєвєрі. Це був Сєвєродонецьк. В Бахмут ми вже йшли крути-не-крути, але досвідченими. Ми, коли лежали з Бородюлею в шпиталі, ми постійно аналізували. Ми постійно запрошували друзів, які інструктори, щоб вони нам проводили там різні лекції. Ми розробляли, знову ж таки, до друзів, хто може, там, дрони-камікадзе-машинки, щоб завозити під танки і підривати. Тобто в нас було купа ідей. Ми знали, як це зробити на 10 левелів крутіше. І ми постійно аналізували, ми постійно вчилися, ми перечитали дуже багато книжок. І це дало свої плоди. Ми вже на полігон, на підготовку, на злагодження прийшли іншими. От прям маститими. Ніби ми десь взяли цей досвід. А реально бойовий досвід і плюс те, що ми хотіли вчитися, це зробило з нами такий апгрейд. І Бахмут, він був непростий через що? Бо ми були урбаністами, ми воювали в місті. А тут нас кинули в поле, в посадки. І нам треба, тактика трішки інша. Що в обороні, що в наступі. І ми і до цього адаптувалися. В Рубіжному і в Сєвєродонецьку ви виходили, вже не було мостів жодних. Там лишався тільки ваш батальйон? Ні. Були інші підрозділи. Були... Десантура була. Був, здається, ще одна частина Нацгвардії, здається, 3027. І, здається, якийсь підрозділ ЗСУ ще був. У вас якась була між собою комунікація? Чи кожен відходив, яким способом міг? Коли ми завжди приходимо на позиції, я не розумію чому, але багато підрозділів, які не хочуть вступати в комунікацію. В нас в Сєвєрі було 8 рацій. Тобто ми самі сідали в машину і їхали налагоджувати зв'язок з іншим підрозділом. Бо ти маєш розуміти, що в тебе зліва, що в тебе справа, хто відступає, хто отримав люлей, а хто навпаки просунувся. Для того, щоб плюс-мінус рухатися лінію фронту. Тому для нас це є правило. Налагоджувати зв'язок. І, в принципі, так, ми його мали. Бахмут, оборона цього міста дуже важка, дуже. Що ви можете сказати про Бахмут? Знаєте, Бахмут для нас більше як принцип. От просто, що Солідар був, так, і от Бахмут так само. Це принципова зона, принципово вона вже історична, вона є ключова, там на 80% знищено само місто. І там дуже багато полягло людей. Але розумієте, яка штука? Нам все одно це треба забирати буде. І відступити, і, умовно кажучи, врятувати життя там 2-3, а для того, щоб наступати, треба мінімум Х7, Х10 переваги, щоб наступати. То і завжди в наступах помирає більше. Тому от треба зрозуміти тут цю ціну, яку ми платимо. Кажу страшні речі, але війна. Тому для нас це принцип. І фортеця Бахмут має залишитися непідкореною. До речі, про цивільне населення. В Бахмуті лишаються досі люди. Навіть зараз їх дуже важко евакуйовувати. Ви з кимось із них комунікували? Ну, ви як ротний, можливо, військові для них авторитет. Багато знайомих, друзів, волонтерів безумовно комунікували. Там страшні речі відбуваються. Там ми були в селі біля Бахмуту. І це червона зона. Там цивільних не має бути. І тут просто заїжджає таксист. Для нас це був такий шок. Ми його перевірили повністю. І поки ми добилися, що він тут робить, він каже, та я там підрозділ стояв, я їм горілку підвозив. Я кажу, в тебе в голові взагалі щось є. Так а що, це моя робота? Це мій заробіток. Тобто, я таксист, значить, я маю привезти. І не має значення, куди. Ті люди, я не знаю, що в них в головах. От я чесно скажу. Дітки, дорослі люди, вони... Страшно, коли дорослі приймають рішення за дітей. Що він тут залишиться. Це його батьківщина, і він буде тут. Це так вам говорять? Про маленьких дітей, яких лишають? Тобто, вони ж сидять в підвалах, а там дуже погані умови. Дуже погані. І от волонтери, коли приїжджають, вони намагаються робити соцпрограми і працюють з цим населенням. Дуже вперті. От прям тугі-тугі. Та чого далеко ходити? Коли ми ще були під Києвом на Броварському напрямку, сказали, що під Баришівкою має висадитися десант. І, звісно, будуть опрацьовувати артою. Ми відправляємо автобуси, щоб вивезли місцевих. Через 2 години автобуси повертаються порожні. Я до водіїв, що відмовились. Кажу, чому? Там курочки, козочки, свинки. Це був початок війни, можливо, люди ще не могли уявити, що буде. Тут вже рік. Шановне товариство, коли військові приходять і кажуть, що вам треба звідси виїхати, бо тут буде війна. Треба виїхати, бо тут буде війна. Це небезпечно. Але через 3 дні, коли обстріляли Баришівку, люди виїжджали з розбитими машинами, плачуть, діти ридають. В комендантську годину. Я питаю, що трапилось? Де ділися ваші козочки, курочки? Ми порізали, сусідям віддали. Я кажу, а тоді не можна цього було зробити? Для чого доводити себе до таких, інколи фатальних... Помилки, те, що зараз люди лишаються в Бахмуті, в Авдіївці, в інших містах, це фактично дуже високий ризик загинути. Я пам'ятаю, коли вже не було Синецького мосту між Лисичанськом і Сєвєродонецьком, а в нас там колись було КСП біля мосту. І ми під'їжджаємо вже на переправу. Ну, а там просто мордор. Ну, мордор. Знищений міст, купу попаленої техніки, дерев немає, патички. Ну, зруйновано абсолютно все. Будівлі, де ми були. Ми проходимо, а там до сих пір живе бабуся, яка виводить корову. І сім'я з маленькою дитиною. Я кажу, що вас тут тримає? Ну, вони внятно нічого не сказали, але це є, на жаль. Ви пам'ятаєте такий момент, коли у вас була така найвищий рівень агресії? От саме на цивільних за те, що вони не виїжджають? Ну, знову ж таки, це сєвєр був. Угу. Перше, коли там одна така жіночка, вона, до речі, в мене до сих пір це фото є в телефоні, коли ми там проходили, дивилась на нас просто на якусь наволоч. Так, ніби ми мразота якась. А потім ми дронами облітаємо, коли туди, ну, біля її будинку зайшли, я бачу, стоїть донецький казачок, чечен, цей бурят. І вони стоять, і вона їм водичку виносить, я так розумію, до себе в хату запросила. От тут була сильна лють. Був дуже злий, і мене це прям міняло в мені віру в людей, віру в те, що ми взагалі правильно все робимо. Ну, коли там дідусь просто на велику постійно кружляє там тричі на день навколо наших позицій, а потім нас розбирають. Ну, тобто коригувальник. Коли місцева рибалка так само точки кидав, куди треба, щоб прилетіло. Ну, оце, я вважаю, найбільша зрада. І це мене страшенно виводило. Я кажу, я не знаю, що з ними робити. Ну, по-правильному їх треба знищити. А як у людини не піднімається рука. І я далі не знаю, що з ним робити. Ну так, до речі, я ж так розумію, умовно, передати їх Службі безпеки України також не завжди є можливість в таких випадках. Так. Та і зазвичай вони перевзуються швидко. І українською почнуть говорити, і без попутал, випив. Що рятує від такого стану? Загалом, як ви відновлюєтесь? У вас є чітке розуміння, як це жити мирно, жити своїм нормальним життям? Я не знаю, скільки ця війна ще буде тривати. І тому в мене якогось рецепту немає. Постійно намагаюся шукати якісь заземлення. Тобто, ну от на ротацію приїжджаю, зіграю виставу для побратимів. Потім, якщо є трішки більше часу, в мене є гурт свій. Так само музика дуже лікує. Зробимо концерт, відіграємо, це повертає до життя. Що ніби ніби війни немає, все кайфово. Сім'я дуже повертає до життя. Коли от, прям для мене найцінніше на цій війні, що дала мені ця війна, це цінність родини і вартість взагалі, що таке справжня дружба. Коли буде вистава і концерт? Анонс. До речі, з приводу концерту, я думаю, просто, знаєте, ну ми ж військові люди, і ми можемо планувати тільки на півгодини. Якщо готуватися, а нам скажуть, все, виїзд, то ми зібралися, ми ж бригада оперативного призначення. Це означає, що через півгодини ми маємо вже сидіти на бетерах. І концерт може не відбутися. Так, 100%. Дуже хороша ідея, до речі, я думав, ви зараз сказали. Мабуть, треба виділити якийсь час, там, може, десь вихідні якісь, щоб зрепетирувати. І реально для побратимів зробити великий концерт. Виставу вже зіграв. Подивимось, може ще зіграю. Все сильно залежить від графіку навчання. Я дивилася дуже зворушливе відео, як ви, мабуть, вперше повернулися до столиці, як ви обіймалися з родиною. І по фото видно, що ваша родина для вас – це от той надійний, потужний тил. От, але ж їх також потрібно підтримувати. Ви якось їх, коли там, як ви їх заспокоюєте, говорите, що у вас все добре? Чи навпаки вони тільки вас підтримують? Ні, ні в якому разі. Ну, велика повага. Не завжди виходить всім написати, мамі, але з дружині я одразу пишу, я прошу, якщо отримала від мене щось, скажи, щоб вона не хвилювалася. І немає часу всім, чи розсилки, чи що. Але я намагаюся кожен раз, коли йду спати, якщо виходить, коли прокидаюся, то якось все добре, живий, здоровий. Просто я знаю, я навіть не уявляю, наскільки їм тут важко. І люди, по великому рахунку, які не чекали чоловіка з війни, ніколи в житті цього не зрозуміють. Це дуже важка робота. Це, я не знаю, навіть не порівняти з тим, що ти робиш. Бо ми все одно знаходимося в активній фазі. Бо ми все одно постійно в русі. А вони в режимі очікування. Вона чекає. І в неї світ зупинився, в неї життя зупинилося. В неї нічого не відбувається. Тому, звісно, намагаюся якомога більше підтримувати. Замовляю квіти, щоб привозили. Якась доставка. У вас було вінчання в умовах воєнного стану. Хто запропонував? Ми давно прийняли рішення, що воно має відбутися. І коли було мирне життя, ми планували зробити його красиво. Ми, Вікуся ж з Франківщини, з Калуша, я з Маріуполя. І, до речі, захід України мене навчив от таким якісь сімейним традиціям. Бо в нас їх чи час такий був, чи регіон такий, я не знаю. Але коли ми їздили до дружини, туди на Франківщину, і там збирається... А, на весілля ми їздили. І там зібралося 300, і це всі родичі. 300 чоловік, так. І це всі родичі. Тому хтось мене з онуками познайомили, що ти вже дідо. Тобто це якась фантастика. Де б ти не був, ти знаєш, що в тебе... У Вікусіної мами 11 дітей було. Тобто 11 дітей в сім'ї. Велика родина. Так. І от для них це триматися, називати батьків на «ви». Я не знаю. Збирати всю родину. Там інший контакт якийсь. В нас так не було. І ми хотіли десь в Карпатах зробити таке вінчання, щоб запросити всіх. Запросити гурти, щоб грали, прям на дня 3-4 на тиждень заїхати. Гуцульське весілля. Так. Але сталася війна, і Вікуся вже сказала, коли я з Ірпеня повернувся, каже, я тебе на схід не відпущу, якщо я не буду мати, якщо я тебе не захищу. І ми прийняли рішення, не дивлячись на те, що був Великий піст, як і зараз. І це було прямо за декілька днів до Великодня. Батюшка взяв дозвіл, і він нас в піст повінчав. Вінчались в Православній церкві України. Тільки, звісно. Зараз говорять театр війни, і є звичайний театр. Вам який театр ближче? Питання задаєте. Та, звісно ж, звичайно. Про що мова? Театр війни... Ви з радістю покинете ось цей театр війни, вилізете з нього і повернетесь назад на сцену. Я вам скажу дуже просто. Я комбату якось сказав. Тільки кажуть, що ми перемогли, тільки мене демобілізують, я падаю в чан з вином, поки я його не вип'ю, я звідти не вилізу. Я спалю свій військовий квиток, я не хочу мати нічого спільного з цим. Інша справа, ну, я не знаю, в підрозділі багато талановитих людей, які набагато краще роблять свою роботу за військових. І ми дуже багато корисної роботи робимо. І я розумію, що без нас буде важко. Бо ми маємо це робити. І в нас вдається. Але цей театр війни я з радістю проміняю. Після того, як вже буде мир, ми переможемо. Кого ви хочете зіграти? Святослава. Хороброго? Святослава. Так. Ну, це ж в нас ССОшники стерили, насправді. Вислів «іду на ви». Угу. Це з самого початку в «Свободи» було «іду на ви». Це наша націоналістична ідея. Я з радістю проміняю театр війни, але от серце і дух свободівця в мене залишиться назавжди. Тобто тут я знайшов реально свою родину. Тут в нас з комбатом дуже хороші відносини. Прям братерські. І з усіма хлопцями. В нас немає такого, як, знаєте, це як Козацька Січ в нашому столітті. Побратимів візьмете у виставу? Ну, Борода точно буде. Борода ж в мене такий артистичний. Я кажу, інколи незрозуміло, хто з нас носить псевдоартист. Дуже вам дякую за інтерв'ю. На такій позитивній ноті я з радістю прийду на цю виставу. І дякую вам і всім свободівцям за все те, що ви робите. Дякую вам.